Усмішка. Усмішка ласкава – то найкраща справа, так народна мудрість промовля до нас. З усмішкою вийде добре кожна справа, бо вона підносить нас у добрий час. Всім завжди приємно, коли зла немає, очі випромінюють ніжність і доброту. Усмішка теплом нам серце зігріває, пам'ятайте, люди, істину просту. Вона живить душу ласкою м'якою, вона всім любов дарує і людське тепло. Поїть справжнім щастям, радістю п'янкою і стає палацом нам просте житло. Усмішка, як сонце, шлях освітить вчасно, з нею всі рідніші і не треба слів. Тож зустрічним людям усміхнися вчасно, щоб тобі всміхнутись кожен захотів.